Ви знаєте, дійсно хороший захід. Отакі форуми треба проводити майже щотижня, тому що, в першу чергу, добре те, що він проходить в нашій альма-матері, педагогічному закладі, в будь-якому випадку, чи це класичний університет, але це педагогічний заклад, і вихідцями якого є всі ми, і начальники управління, і департаментів міської ради. І тішимося тим, що дійсно Анатолій Васильович зініціював цей форум, запросив гарну делегацію різних сфер життєдіяльності і господарської діяльності, не тільки міста, а й області, як бачимо, були і представники народних депутатів, і військові, і освітяни, і працівники, які займаються соціальною сферою. Скажу так, що дійсно в нас велика кількість викликів, велика кількість проблем, але ми спільними зусиллями, до прикладу, з тим самим же ж управлінням соціальних служб, департаменти міської ради, ми маємо гарну співпрацю і долаємо будь-які виклики, будь-які проблеми спільними зусиллями. Надіюся, що такого формату форуми дадуть можливість теоретично набути певних знань нашим колегам з інших громад, тому що ми маємо чим поділитися, маємо певні враження, і позитивні є відгуки від тих вражень. Надіємося, що з перемогою втілимо в життя всі заплановані ідеї, і в нас все буде гаразд. Миру і перемоги всім нам.